Российские спецслужбы активно вербуют украинских чиновников высшего ранга для влияния на политические процессы в Украине. Об этом заявил глава СБУ в интервью СМИ. По словам Василия Грицака, после задержания переводчика Станислава Ежова следует ожидать еще нескольких громких шпионских разоблачений. Также в СБУ знают, что украинских военных и гражданских, которые попали в плен, постоянно пытаются вербовать. Поэтому Грицак не исключает, что среди освобожденных на Донбассе заложников могут быть агенты. Звичайно, є пріоритетом вербування громадян з найвищих там топових чиновників, правоохоронців, суддів, депутатів для того, щоб мати інформацію і могти формувати як громадську думку, впливати на політичні процеси в нашій державі. І чим збільшується рівень нашої, зростає рівень нашої протидії, тим збільшуються зусилля Росії по, так би мовити, агентурному проникненню.